Це вулиця Приозерна у прикордонному містечку Чоп. Цією дорогою камйони їдуть, аби скоротити чергу до українсько-угорського кордону. Тутешні скаржаться, вантажівки дорогу руйнують, будинки та їх здоров'я і спокій. Постоянно тут їздять, хоча дорога маленька, тут не положено. І бачите, от я покажу вам примір. Смотрите, вже повністю відкрилася стінка. Ночі, коли лежимо, і камйон їде мимо, всі вікна, всі двері і стінки аж трясутся. Вредно і для домів, і опасно для пішоходів, для дітей. Тут же, бачите, тут не можна їздити таким транспортом. І так дуже багато транспорту проїжджають все мимо тут на границю. По 10 камйонів до утра йдуть, літають там. Все труситься, окна, двери вот так вот трусятся, дети не сплят, такой шум делают. Сразу по 10 камионов едут. Там их не пропускают, они сюда едут, платят то цыганам, то этим гаечникам или кто они, эти полицаи. Все договариваются, берут деньги, и вот жизни от них нету. Ночью не дают спокойно, вот дом аж гремит, так это самые ходят. Непрості люди, я допомагаю їм, що вони там проїхали. Портять дорогу, звісно, так там вже те саме. Вже є в таких містах, що де вода проходить, вже села дорога і гремить. Аварія із-за них виникла, із-за цих камйонів. Вот. Тому що вони мешають дуже, звісно, машинам, проїжджим. Все, мешають, тому що ми їдемо в ту сторону завжди, до бабушки в село. Вот. І це... И не можем проехать нормально, потому что они там встали в ряд, и аж до Цегловки эти камионы стоят. Это большая разница. Водії нехтують знаками заборони в'їзду, які встановлені в кількох місцях при в'їзді в населений пункт, порушують правила дорожнього руху, в основному в темну пору доби. Ну, я знаю, що оформлялись неодноразово постанови. Я не в патрульній поліції, не група швидкого реагування, тому я не оформляв ці постанови. Но знаю, що вони оформляються, зазвичай їх зупиняють під знаком, коли вони заїжджають. Тут групи швидкого реагування, наряди поліції. Ми однозначно, як поліцейські, на автомобілі службовому теж не оминаємо, зупиняємося, або розвертаємо, або викликаємо. Тобто ми теж не можемо дивитися, бо розуміємо, що все одно це порушення закону. Ця проблема для міста порівняно нова. Ситуація погіршується пропорційно збільшенню довжин черги до кордону. Півроку дуже велике скупчення машин, камйонів. Біля ЧОПу. Стояти декілька діб, то незручно. Виходять іншими путями і рухаються через центральні дороги міста. Зверталося неодноразово до патрульної поліції, вони роблять свою справу, але теж не встигає, то треба чергувати, мабуть, навіть поставити постійний патрульний пост. Тому що фури літають, їздять, розбивають. Дороги вже не розраховані на таке навантаження. Міський голова каже, численні скарги надходять від людей. Місцеві жителі кілька разів навіть перекривали дорогу, не пропускали камйони, та проблема досі не вирішена. Надіємося, що поліція і патрульна поліція зможуть донести, що порушувати правила дорожнього руху не можна.